Я беру інтерв'ю в чемпіонки України, чемпіонки та призерки етапів Кубку світу, а також чемпіонату світу Кривицької Олени. Ми з Оленою закінчили тренування, і зараз я задам їй пару питань. А я залюбки на них відповім. Ти в спорті вже багато років. Що тебе мотивує прокидатись кожного ранку та йти на тренування? Ну, Влада, напевно, ти як спортсменка також знаєш, що у кожного спортсмена, який професійно займається своїм ділом, є мрія. І саме ця мрія кожного ранку мене мотивує. Вважаю, що спорт не дає нам зламатися у складних ситуаціях, вистояти і все-таки йти до своєї мети, не дивлячись ні на що, ні на які перепони. Як би нам складно не було, ми завжди можемо зібрати всю волю у наші маленькі кулички і йти до своєї цілі, для того, щоб наші мрії стосовно спорту здійснилися. Покажіть, будь ласка, свої маленькі кулички. Не такі маленькі. Які трудності стоять за радістю перемоги? Коли ти зіймаєшся на п'єдестал, на твоєму обличчі сяє посмішка, а також радість на душі, то за цим стоїть дуже велика робота, багато безсонних ночей, переживань, сліз. Все це дійсно варто того, щоб зійматися на найвищі ступені п'єдесталу, щоб лунав твій гімн, здіймався прапор. Що ти відчувала, коли попала в трійку найкращих фехтувальниць світу? Ну, звісно, це позитивні дуже емоції, але я знала, що в мене ще попереду буде бій за у півфіналі. Ось, і тому це була радість, але вона була стриманою. Лено, я знаю, що 3 роки підряд ти програвала одним уколом саме за вхід в цю завітну трійку. А що ти відчувала в ті моменти? Ну, як сказати, саме в той момент, я думаю, що якби мене тоді спитали, особливо останній раз, то я б навіть не знаю, що я сказала, тому що я десь півгодини просто ревіла і плакала, не розуміла, чому так стається. Тому що я думаю, що це розуміє кожен спортсмен, який зупиняється за крок від п'єдесталу і від мріяної медалі. Спорт – це складна праця. Що тебе підтримує? Ну, звісно, якби я не виступала добре чи погано, завжди мене підтримували і буде підтримувати моя сім'я. Вони завжди в мене вірять, це мій фан-клуб номер один. Ось, і тому я вважаю, що сім'я – це на першому місці. Як спорт змінив тебе та твоє життя? Ну, насамперед, я думаю, що він загартував мені характер. Хоча, наприклад, мама моя говорить, що я стала набагато чистішою, ніж коли не займалася спортом, або тільки почала займатися. Ось, і вона говорить, що це все зробив спорт. Також я думаю, що я стала дуже самостійною у ранньому віці. Ось, оскільки мені довелося переїхати, щоб тренуватися в інше місто, де я була без сім'ї. Спорт – це постійна віддача твого часу, емоцій та сил. Як це відображається на відносинах з близькими тобі людьми? Звісно, в мене дуже напружений графік, і вдома я проводжу значно менше часу, ніж на змаганнях та тренуваннях. І мені доводиться дуже багато чим жертвувати в звичайному житті, не спортивному. Я намагаюся, звісно, не переносити свої емоції, можливо, якісь неприємні моменти зі спортивного життя в особисте. Але, звісно, як і кожен спортсмен знає, що цього не уникнути. І так чи інакше, ці дві сторони, вони між собою якось задіяні. Скажи, які цінні поради ти можеш дати спортсменам, які тільки почали займатися спортом? Ну, по-перше, я дала таку пораду, що потрібно перед для себе вирішити, ти хочеш займатися професійно, чи це буде любительське для тебе захоплення. Потім поставити перед собою, ставити кожен раз цілі,
від маленької до великої. І тоді, якщо у вас є ціль, ви будете до неї постійно крокувати, і в кінці кінців вона буде досягнута. Ось, і третя порада – це ніколи не здаватись. Якщо ви стикаєтесь з труднощами, вони у вас будуть як не крути, просто їх може бути не дуже багато, може бути дуже багато. Тому завжди слід вірити в свої сили, якщо навіть тобі хтось зі сторони говорить, і навіть твій друг або подруга говорить, що в тебе нічого не вийде і ти нічого не доб'єшся, все рівно йти до своєї мети, таких друзів позбуватись.